Так зараз виглядає вулиця Собранецька в Ужгороді. Її перекривають для виконання капітального ремонту. Одна із смуг проїзної частини на вулиці Собранецькій перекрита. Тут робітники розкопують бордюр. Знімаємо старий бордюр, потім поставимо новий бордюр. Заміну бордюра, потім ділаємо дорогу. Приїде фріза, спеціальна техніка, і буде фрезерувати верхній слой, виравнювати цей профіль. І потім вже укладчиком тягнемо асфальт. Юрій Козов – водій таксі. Цією дорогою їздить кілька разів на день. Кошмар. Це зранку взагалі в час пік тяжко, а то, що поперекривали, це неможливо. Я не знаю, що це буде. Виконувати замовлення дуже тяжко. Потрібно стояти в пробках. І там біля 4-ї школи рік тому робили дорогу, там люки вже попровалювалися. Взагалі це кошмар якийсь. Дуже наші дорожники неякісно виконують свою роботу. Михайло Лапко об'їхав перекритий відрізок дороги площею Постолаки. Ну, треба, значить, треба. Якщо буде реверс, то нормально. Пускай працюють, нехай роблять дороги. Ремонт проводитимуть від перехрестя з вулицею Митної до перехрестя з площею Постолаки. На це з бюджету виділили 5 мільйонів гривень, каже директор департаменту міського господарства Ужгородської міської ради Володимир Бабидорич. Загальна вартість робіт – це 38,4 мільйона. Це загальний проєкт від вулиці Митної до кордону Словаччини з Україною. Роботи в основному будуть зроблені – це заміна бордюрного каменю, заміна ливневоприймальної системи і повністю заміна асфальтобетонного покриття. За словами Володимира Бабидорича, ремонтуватимуть цю частину вулиці Собранецької протягом місяця.